Привіт. Ми записуємо 23-ю серію проходження Якузи Кіламі 2. І перед тим, як ми направимося в Кансай, ми перед цим позачищаємо деякі сюжетні історії, вірніше, сайд-квести. Одна із тих, які я сьогодні хотів зупинитися, це трохи продвинутися в Majima Construction. Так, зараз зайду в... Давайте почнемо з найближчого сайд-квесту, який тут знаходиться. Так, а нам треба було відкрити якийсь ящичок. Зараз перевірю. Нічого ж вони не писали, який потрібно відкрити. Давайте по порядку все відкриємо. Якраз та підозріла відеоплівка, вона і визвала у нас певні питання. Ось, нам потрібно тепер збігати, подивитися, що там. Тут прийдеться обійти квартал збоку. Немає ні одного сквозного проходу. Так, нам сюди. В ліфті піднімаємося на в магазин відеокасет. Suspicious video. Так. Нащо комусь записувати? Ну, звісно, камера дійсно дуже дивно стоїть. Так, тоді треба йти в кафе Альпс, яке ось тут недалеко знаходиться. Зараз метку поставлю.
хорошо з конусом. Тарілочка під конусом була. Так, ось кафе Альпи. З ним треба і поговорити. Ой. Камера там дійсно була. Втек. Прикольно. Йому майже вдалося не спалитися. Пересічний якоза. Ай-яй-яй, ща. ХПшечка закінчилася. Ай-яй-яй. Собака. Добав своїми до першокера. Так, ну все-таки мотиви треба поняти. Дали всі плівки. А нам нагороду хоч якусь дадуть. О! 200 тисяч єн. Прекрасно. Закінчили квестик. Зараз тепер пройдемо ще один квест біля таксі. Багато сайд-квестів не буває. Так чи інакше, нам все одно доведеться пройти всі побічні історії.
500 тисяч за акції заплатили чуваку. Ну я чувствую розводняк просто. Так, я сідаємо на таксішку і їдемо в сторону Majima Construction. Бо там є своя сюжетна історія. Так, славно. Нам тут місії треба проходити. От декілька команд, але вони не зібрані. Ми можемо замінити когось на когось іще. А нема сенсу зі першого левела. Думаю, тут є декілька легендарних карточок. Чому би ними не скористатися? О! Нормальна карточка майже ми є. Екірю. Все. Dream Team. Так, Fortify. Ну. Трішечки вкладемо в розвиток. Компанії. Наскільки в мене цих листівок? 340. Проходить місію, в принципі, зараз немає. Декілька початкових місій не повинні приносити ніяких проблем. Подивимося кастену. Так. Черговий напад на компанію. Yeah.
Не хватає можливості віддалитися трохи, а то щось незручно. Вони навіть майже не покосили. Давай, бей їх, щоб ти. Куди вони побігли? Це хто їх так з одного удару увалив? Знаєш, кажу, поки спочатку буде досить просто. Ще дві хвилі залишилось пройти. Верніше, ще три. Ой-ой-ой, прорив з фланга. Ой-ой. Тут я був неуважним. Не хватає віддалення камери. Можна на цей фланг перекидувати на правий. Забувайте їх уже. Трохи штучний інтелект тут туплящий. І остався один бос. Ну такої великої кучі тут за 3 секунди справляться. Якось навіть не по-чесному всі на одного. Ну, конечно, не на S закрив рейтинг, но теж ничего, нормально. 265 карточек.
Це ще одну місію пройдемо. Так, аналогічного рівня. Чого ніх не б'є? Якийсь радіус дії у них дуже тупняковий. Маджима, ну нікого ж не пропускай до свого контейнера. Ну, всі по центру з ракетницями. Так, тут з краєчку йдусь. По флангу, алло. Все, цей зарізали. Тепер сюди треба срочно бігти. А що я трачу? Ви не можете понять, яка моя тут валюта, якщо чесно. Ну, більш-менш. Ще декілька хвиль треба пройти. Такс. Ні, давайте не будете бути. Мої труби поламайте. Пешак зовсім. Not very much. Все якось так на тоненького йде, мені аж все одно.
50 челиков. Ну, вроде справляйся. Кирю сам тут всех пораскидывал. И осталась остання хвиля. Опять босс. Вертолет, так кажуть. Куда вы? Ни одного удара не нанесли, алло. Так все трошки... Не этот, неаккуратненько. Ще 73 листочка. Заробили 100 тисяч йен. У нас продовжує набиратися складність місії. Ну, з цим будемо розбиратися трохи пізніше. Не все зразу, звісно. На це ми виділимо окремі серії. Так, а поки ми тут знаходимося, можемо пройти ще одну місію ось тут. Треба поповнити хпшки, тут хтось пресує, як кажуть, простих громадян. Це сильні суперники для рядових. So sorry about that. Thank you very much. Скільки вони нам їм дали? 1050-х? І все? Це просто... Це навіть не квест. Підійшли на цю театральну площу. Нас чекає знайома нам людина.
Кирюса не дає шансів в переговорах. Да, щось у нас таки сховає. Дуже пов'язано з тріадою. Ха. Це дуже історія з попередніх часів Якузи. І тепер вони хочуть за щось помститися. Пешечки, хпешечки. Мощно розібралися з китайською тріадою. Чи когось із цих організацій. Scroll of Spearmanship. І ми з нею побачимося в Осакі, так що не зря ми цю місію пройшли. І на цьому... Ні, ми ще не завершимо. Я тут хочу дізнатися, що буде з нашими 500 тисячами інвестицій в якусь компанію. Вияснимо це прямо зараз. Скачали Кирю, тепер нормально бігає.
майже пів карти пробіг перед тим, як він почав втомлюватись. Хороше. Він нам накинув 300 тисяч поверх того, що ми... Ми заплатили йому, але він чомусь їх дуже сильно хоче назад. То. Та ми на цьому заробимо? Мо. Чи я зараз віддаю йому, і насправді він виграє набагато більше. Ну, я думаю, що треба ризикнути. Він просто пішов. Look into smart dam. Подождіть. Це десь рядом? Tasks. А, це ось тут поруч. Так, так, компанія все? Ми просто програли 500 тисяч. Да. А могли отримати 800. Ну, окей, з ким не було. В принципі, я був готовий піти на цей ризик. Раптом... Короче, раптом я б отримав би замін щось дуже цікаве. На такій сумній ноті. Я закінчу 23-ю серію. І побачимося в наступних серіях. Бай-бай.